Добрий вечір. Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Як і обіцяв, зі мною у студії політичний експерт, доктор філософських наук Володимир Шевченко та політичний аналітик Максим Маньковський. В цій годині говоримо про таке. Бюджет Міноборони у 2020 році стане найбільшим за роки незалежності. Уряд збільшив витрати на соціальну сферу. Україна може отримати мільярди доларів від запуску ринка землі. У проєкті бюджету на 2020 рік передбачено майже 250 мільярдів гривень на Міністерство оборони. Це найбільша сума за всі роки незалежності, запевняє профільний міністр Андрій Загороднюк. Основний пріоритет відомства на наступний рік – це відновлення та розвиток об'єктів інфраструктури, модернізація, озброєння та набуття необхідних спроможностей, що відповідатимуть критеріям членства в НАТО. Бюджет Міністерства оборони стане найбільшим за часів незалежності України. Взагалі, у відповідності до наших стратегічних планів, на безпеку і оборону виділяється 5,45% від прогнозованого ВВП, це 245,8 мільярди гривень. Значить, із яких 3% ВВП, це 136 мільярдів гривень, виділяється на оборону. Пане Максиму, скажіть, будь ласка, чи не збільшений, ну, чи не великий цей бюджет 250 мільярдів гривень для нашої країни, коли ми зараз намагаємося все ж таки встановити мир? Ні, ну давайте виходити з того, для чого ці гроші потрібні і на що вони підуть. Ну, ні для кого не є секретом, що до 2014 року політика України була в тому, щоб розвалити всю армію. Дуже успішно в цьому успів пан Янукович. І тому, дійсно, коли почалася військова агресія з боку Російської Федерації, ми вимушені були піднімати нашу армію, тому що ті всі розказні про те, що армія не потрібна, і взагалі там, може, треба тримати якийсь контингент на західному кордоні, що може, там агресія буде з боку Польщі або Угорщини, а Росія – це наш друг і партнер, але воно все розсипалося. І зараз, дійсно, останні 5 років ми дуже багато коштів виділяємо, і це дуже добре. Єдине питання в тому, що скільки там, які проценти коштів розкрадається, я не думаю, що це тема окремої розмови і окремої передачі. Якщо ж брати і говорити про те, що ті кошти, які виділяються, якщо вони доходять до армії, якщо вони не пиляться генералами і тими, хто там прихлібателями, про яких ми чули останні роки, я маю на увазі Свинарчуків, компанію тощо, там по списку їх можна дуже багато називати, то я дуже вітаю те, що виділяється дуже багато грошей, тому що нам треба використовувати цей час, нам треба надолужувати той час, який ми втратили за попередні там 20-25 років. Ми вчора з колегою були на одному з ефірів і теж дискутували десь на схожу тему, говорили про те, що да, дійсно за 5 років до армії не поступило на одного літака, да, там є проблема із бронетехнікою і все, але ми розуміємо, що дуже велика. Я теж хочу, щоб у нас, наприклад, в Чорному морі там були великі кораблі. І, наприклад, я б дуже бажав, щоб, наприклад, той авіанесущий крейсер був добудований ще який з радянських часів, який зараз, по-моєму, проданий вже, чи не проданий, чи розпилений. Я не знаю, там в Миколаїві, по-моєму, він стояв, яка його судьба. Китай. А? Китай вже, да, в Китаї вже. Да. Я теж дуже хотів. Там, але є об'єктивна ситуація, і зараз нам треба розуміти… Якийсь розважальний центр, да, насправді вони зробили якісь ракетоносці. Да. Але зараз ми розуміємо, що є сухопутні війська, є там же морська піхота, є десантні війська, тому от треба на оце озброєння і на їх модернізацію прикладати як більше коштів. Тому давайте так, справа миру, це дійсно країна і президент про це говорить, а ми ж прекрасно розуміємо, що йдуть на домовленості навіть про мир, тільки з тим, з боку якого відчувають силу. І ми розуміємо, якщо чим більше буде слабкості бачити Російська Федерація з боку України, тим ще довше вона буде відтягати, тим більше умови вона буде ставити з свого боку. От цього допускати ні в коєму разі неможливо. Тому я вітаю, чесно кажучи, головне, щоб вони доходили ці кошти до війська. Згодно з вами, якщо вони всі дійдуть до наших військ, то, можливо, навіть щось зміниться, а саме модернізація озброєння та набуття необхідних спроможностей, що відповідатимуть критеріям членства в НАТО. У нас дуже багато про це кажуть зараз, і навіть в Конституції України прописано. Як ви до цього, ваше ставлення, будь ласка? Ставлення в мене до НАТО скептичне. Тому що, оскільки я себе пам'ятаю, в незалежній державі,
приймавши участь у всіх активних подіях, які відбувалися, як політолог, як політтехнолог, як і громадянина, як державний службовець, і ще там, як громадський діяч, то оці всі слова про НАТО, вони абсолютно всі однакові вже 30 років. Ну, там, 28, да, якщо бути точніше. Все абсолютно калька. От можна було зараз запис підняти там 28-річної давнини. Абсолютно все один до одного, що те треба, всі двері відкриті, все залежить від темпу реформ, все залежить від там ще чогось. Є об'єктивна ситуація, яка складається в світі. Об'єктивна ситуація в цьому, як казав Сорос, що ви збираєтесь вступати в ЄС, якого не існує. Да? Точно так же і НАТО. Це структура, яка зараз дуже в серйозному кризовому стані знаходиться. Зараз величезні проблеми з Туреччиною. Да? Провідний лідер НАТО Сполучені Штати вводять дуже жорсткі санкції проти Туреччини. Значить, Європейський Союз там з Туреччиною, там теж дуже великі проблеми має з тим, що вона проводить операції ні з ким не узгоджуючи. Да? Член НАТО. Туреччина анексувала половину Кіпру у члена НАТО Греції. І не збирається його повертати, взагалі навіть у розмови не збирається це проходити. Тобто НАТО – це взагалі зараз величезна тріщина пішла між Сполученими Штатами і Європою як геополітичними утвореннями. Да? Причому така конфронтаційна тріщина, тому що це більше і більше інтереси розходяться Сполучених Штатів і Європи. А НАТО – це ж спільна. Це, що таке НАТО? Це консенсусне узгодження. Одні з пунктів загальної співпраці євроатлантичної спільноти. Це один з пунктів, там багато є пунктів, да? НАТО – це ще один пункт. Якщо всі останні пункти зараз дуже поставлені під сумнів, то НАТО теж є в підвішеному стані. Чим, як воно буде розвиватися далі, можна спрогнозувати, але це все вірогідні речі. Але з вірогідністю 100% можна повторити те, що сказав Сорос про ЄС. Ми зібралися в НАТО, який поки що нас не збирається приймати. Все розповідають нам байки про те, що ми не готові, там нам все є. Нічого не обіцяють. Ніхто нічого не обіцяє. Кажуть, двері відкриті. На Столтенберг приїжджав, два дні тут перебував в Україні і казав, що НАТО чекає Україну. Це він, можливо, особисто, як емоційно, як громадянин, да, чекає там, але він повторив ту стандартну формулу. Двері в НАТО відкриті, все залежить від темпу реформ і від консенсусу волі українського народу і від консенсусу всередині членів НАТО. Тому що прийом нових членів залежить... Цього консенсусу там немає. А там немає, і він не дуже передбачається, той консенсус, тому що взагалі-то теоретично його можна там досягти, але для того треба радикально поміняти українську політику, зокрема, там, в сфері там, національних меншин там, і так далі. Тобто там багато проблем. Крім того, треба якось вирішити проблему з Донбасом. Треба, щоб зараз НАТО заявляє свою позицію категорично підтримку мінських домовленостей. Фактично, ті, хто виступав проти мінських домовленостей, вони зараз кажуть, що у нас є антиукраїнський фронт. Антиукраїнський фронт, це, до речі, ті ж самі люди, які... Представники НАТО також саме виступали за виконанням мінських домовленостей. Так, в тому ж, ті, хто виступав проти мінських домовленостей, зараз виступає проти мінських, це ті ж самі люди, які в 2014 році казали, що у нас є тотальний світовий консенсус про український антиросійський фронт. Зараз ті ж самі люди... Ну, змінилися часи. Ті ж самі люди кажуть прямо протилежну річ. Да? Тобто, у нас, виявляється, є світовий антиукраїнський фронт, який всі вимагають, і американці, і НАТО, і Євросоюз, і окремі члени провідні Євросоюзу, вони вимагають виконання мінських домовленостей. Оці люди, які кажуть, що вони не хочуть виконувати, вони стверджують, що у нас тепер радикально поміняла ситуація. От як можна казати, як можна спрогнозувати, що НАТО, от у нас, от щось ми там зробимо, і НАТО нам буде прийме в обійми.
до того, що членство НАТО, по-перше, це ще треба дожити, воно невідомо, коли буде. А по-друге, друге важливе питання, якщо ми вже дійдемо до того стадії, то зовсім я не впевнений, що НАТО буде в такому стані, який би буде влаштовувати Україну на 100%. Зрозуміло. Можна, пане Володимир, зараз я хочу нагадати нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, телефонуйте, дзвінки безкоштовні. Пане Максиму, скажіть, будь ласка, ваші прогнози. От ви знаєте, я повністю згоден з колегою в тому контексті, що дійсно біля 30 років ми чуємо одні тільки слова. Тому ми бачимо, чому такий зараз результат. Ну давайте згадаємо не так далеку історію. Ну, за часів Кучми, Леонід Данілович дуже вдало вдавалося петлять між НАТО і Росією. І він це дуже добре використовував. Але до певного моменту. Десь в 2003-2004 році його Росія вже почала прижимати так, що ти давай, ну, на кінець-то кажи, і на кінець-то визначається вже, а з ким ти, а чому? Ну, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що оце все, що зараз відбувається, це такий один перший, другий крок для Путіна. Взагалі його кінцева ціль – це відновлення Радянського Союзу у формі Російської імперії. Ну, це от кінцева, це його мета, до якої він хоче дійти. І тому, коли Кучма це зрозумів, коли Кучма почув вже певну загрозу для своєї влади, він почав рухатись ближче до НАТО. Потім прийшов Ющенка, і він ще активніше став це робити. Але проблема була в чому? Тобто той же Ющенко, він декларував, але він вважав, що якщо НАТО нас візьме під свою парасольку, тут в Україні нічого робити не можна. От вони будуть нас захищати, американські хлопці з Алабами будуть захищати територію України. Ну це була повна ж дурня. Ми ж зараз все зрозуміло, що самі такого ж нічого не робили для так, цього. Так. І от тому ми зараз і отримали те, що в 2014 році, і я вже про це говорив, побачили, що армії нема. Парасольки немає, і треба оборонятися. Тому от історія з НАТО, вона зараз зовсім інша. Дійсно, НАТО теж переживає не найкращі часи. Дійсно, там теж в них є свої перипетії. Американці кажуть, що ми більше за всіх платимо, а там німці і французи. 2% менше. Від ВВП країна НАТО повинна перераховувати на правильно. НАТО. І починають виставляти свою мову. Тому я розумію, що там оце така ненарадужна історія, на зі НАТО і все буде нормально. Дійсно, тут треба і кошти вкладати, дійсно, треба переобладнати армію, все. Але це нормальний шлях, який особисто я, крім цього шляху далі не бачу. Тепер з приводу мінських домовленостей. Но ми ж повинні розуміти, що для Європи головне, щоб цей конфлікт закінчився. На чию користь він закінчиться? Ну, дійсно, якщо переможе Росія на своїх повних умовах, ні Франції, ні Німеччини, це трохи не буде вигідно, але не вони сприймуть цьому. Тому що ми розуміємо, що ті санкції, які б'ють по Росії, вони так само б'ють і по Німеччині, і по Франції, по їхньому бізнесу. Тому вони дуже хочуть це. Тому вони кажуть, що от є вже мінські домовленості, та давайте вже їх виконуйте, і щоб там війна закінчилась. Але в нас же зовсім інша позиція, ніж у Німеччини і у Франції. Ми ж розуміємо, ми з вами про це згадували, що ці мінські домовленості були підписані під тиском тоді, коли був Іловайс, потім було Дебальцеве. Ми не могли по-іншому поступити. А зараз ми не можемо піти на їх реалізацію, тому що це буде для України смерті подобно. Тому це трохи інша історія. Всі зараз експерти кажуть, що коли були підписані мінські угоди, то спочатку самого при підписанні знали, що їх неможливо виконати. Так. І я не можу розписувати за Порошенко. Я так розумію, що він свідомо, що боявся він чи не боявся втратити владу чи територію. Це вже інше. Думаю, що це для Петра Олексійовича питання до нас. Але ми зараз констатуємо факт, що дійсно тоді була така ситуація. А зараз ми бачимо, що їх просто неможливо виконати. Тому що якщо вони будуть виконані, тут суспільство почнеться розкол. Тут почнеться внутрі конфлікт в суспільстві. Нам це зараз потрібно? Ні. Путіну потрібно? Так, звісно, так потрібно. Тому нам треба ж і говорити в цьому контексті. Ну, а як ви вважаєте, зараз наші країни, партнери, країни Європейського Союзу, вони залишаються нам партнерами, чи як? В залежності від того, хто стоїть на якій точці зору. Хто стоїть на точці зору? Ми вже бачимо, на якій точці зору вони стоять. І на чому вони наполягають? Ну, у нас четверта частина суспільства, яка сповідує ту ідеологію, яку запровадив у свій час Ющенко і довів її до вищої, так сказати, точки розвитку Порошенко. Вони, звичайно, вже покажуть, що у нас ніяких партнерів нема, що нас всі зрадили, що це насправді просто неадекватне сприйняття дійсності.
неадекватне справедливість, дійсно, в чому полягає? Було, що люди кажуть, що знаєте, це, знову ж політичні сили, політичні експерти кажуть, що от були такі обставини, і під тиском обставин ми там підписали абсолютно заздалегідь невигідні мінські умови. Пардон, якщо ви підписали під тиском обставин, тобто це, якщо взяти, значить, треба доводити, що ти був знаходився не в адекватному стані. Да? Ну, як юридичний договір. Людина взяла, продала квартиру. Да? Потім, а ті кажуть, я під тиском обставин, там на мене тиснули, на мене там була сімейна обстановка така, прийшли якісь там підозрілі люди, мене почали погрожувати. Насправді, я не бачив, я дуже уважно стежив, я не бачив, щоб за Порошенком йшов якась людина з автоматом, та, тримала його на мушці. І це, причому багато разів це було повторено, що да, ми підписали. Бо більш того, Україна абсолютно не заперечувала, вона була, теж була ініціатором до Росії, ініціатором була Росія, але Україна не заперечувала, що підняти цей договір, включаючи формулу Штайнмара, про яку Порошенко підтвердив у 16-му році, що вона, ця формула закладена в 11-й пункт. Сам наполягав, закон прийняли відповідний для прав особливості самоврядування. Да. І от, значить, виявляється, що тепер, коли воно піднято на самий вищий міжнародний рівень Ради безпеки ООН, тепер виявляється, що це ми підписали, просто так пожартували, да? Або вони знаходились в неадекватному стані. Але ж інші країни не розуміють. А такого не розуміють. Ніхто не розуміє на міжнародному рівні, ніяких таких жартів ніхто не розуміє. То вони кажуть, ви підписали, це ваш... До речі, як і наші правоохоронні органи теж колись там лежить спостерігати. Да? Люди кажуть, щось пояснюють, каже, нам не треба нічого пояснювати. Підпис ваш – ваш, печатка ваша – ваша, бланк вашої фірми – ваш. Каже, пояснювати нам нічого не треба. Угоду ви підписували. От, будь ласка, тоді відповідайте за те, що ви зробили. Дякую, пане Максим. Тобто ми бачимо, що навіть оці рекордні 250 мільярдів гривень, які йдуть на Міністерство оборони, ну, по факту, ну, нічого з цього не станеться для України. Ні, ну, давайте так, я би так... Якщо в НАТО ми не потрапимо все одно, Мінські угоди нам доведеться все ж таки виконувати, і нормандський формат, який ми поспішаємо все ж таки провести, ну... Крім нас, ніхто не поспішає. Ні, ну давайте так, я би все-таки так не спрощував, що вони нічого нам не дадуть. Ми на самому початку передачі з вами говорили, все буде залежати, наскільки ці кошти будуть, наскільки вони будуть розкладені. Тому я вважаю, що для армії це великий плюс. Якщо ж ми знову ж таки далі говоримо про мінські нормандські формати, про мінські домовленості, дійсно, там дуже важка і патова ситуація. До речі, зараз пан Зеленський з нормандським форматом теж попадає в ту ж саму паску, яку попав Порошенко. Звісно, зараз нема наступу Російської Федерації. Але в чому була проблема України? Тому що ми поїхали в Мінськ, і в нас не було свого нормального виписаного плану. Ну, ми ж теж про це говорили, що ми були вимушені йти на умови, з якими приїхала Росія. Я хочу нагадати, це безсмертний, по-моєму, згадував цю ситуацію, коли там першим пунктом взагалі були вибори, а потім вже все інше. І тут навіть Європа встала на дуби, сказала, ну як там зараз проводити вибори, коли там війна зараз іде. І тоді вже там на колінки це все переписали, ну, і вже першими поставили пунктами розведення військ, поведення в гру, а потім вибори. Да? Угу. От це. Те ж саме зараз Зеленський, коли каже, що давайте от мені нормандський формат, я дуже багатьох експертів це чую, що один поїде, подивиться в очі там і спитає, що там, які умови, чи все. Ну, це не працює. Якщо Путін приїде зі своїм планом і покаже європейцям, що от так, так і так, ну, нам дуже важко буде щось заперечувати, якщо воно нас буде влаштовувати. А воно нас не буде влаштовувати, тому що ми вже визначили, що у нас зовсім різні інтереси з Росією. Тому оце треба теж зараз розуміти, що так воно може бути. Тому... Дійсно, треба виділяти кошти, треба наращувати сили, і при цьому наращувати не тільки військові, а дипломатичні сили. От ви кажете про рази. Мені теж не дуже подобається, коли спочатку Україна підписує, і дійсно, на міжнародному рівні воно йде. Це єдине, про що ссилаються на мінські домовленості в багатьох речах. Але при цьому я хочу нагадати, Сполучені Штати вийшли з договору про ракетне озброєння. Сполучені Штати вийшли з, як воно, про випарення. Протокол. І все. А тому, що їм не вигідно. І вибачте, вони плювати хотіли, що про них скажуть. А тому, що вони сильні. І китайці це роблять. От нам до цього треба. А коли ми будемо постійно оглядатися, що про нас скажуть, ну це добре. Але з нами так і будуть і далі рахуватися. Я ж спочатку сказав, чому нам потрібна армія? Ну слабких їх жаліють.
але їх ніколи не сприймають як рівнозначних партнерів. І оце ми повинні нам розуміти. Я згоден з вами, згоден з вами. Майже 300 мільярдів бюджетних гривень наступного року піде на забезпечення соціальної сфери. Це і субсидії, і пенсії, і виплати малозабезпеченим родинам. Про це сьогодні під час онлайн-презентації проєкту бюджету розповів прем'єр Олексій Гончарук. Нагадаю, уряд підготував головний кошторис країни до другого читання. За словами прем'єра, дохід кожної людини в Україні не повинен бути менше, аніж реальний прожитковий мінімум. Тому головна мета Кабінету міністрів – зростання економіки і подолання бідності в країні. Президент в своїй програмі і на неодноразових нарадах, які у нас були, говорив про те, що епоха бідності має закінчитися. І ми поставили собі це за мету протягом 3-5 років наблизитися до цієї мети впритул. Це означає, що кожна людина, дохід кожної людини в Україні не повинен бути меншим, ніж реальний прожитковий мінімум. І реальний прожитковий мінімум – це достатня сума грошей для того, щоб нормально прожити протягом місяця. Що ж стосується пенсій, то на їх виплату та підвищення наступного року передбачено більше 170 мільярдів гривень. Це менше, ніж хотілося, каже прем'єр. Давайте послухаємо пряму мову. Звичайно, пенсії будуть індексовані, тобто вони зростуть не сильно. На жаль, ми хотіли би, щоб в нас була можливість збільшити їх в 2-3 рази, але для цього потрібен дуже серйозний ресурс. І ще раз повторюся, для цього потрібно, щоб економіка зростала значно швидше. Пане Максим, це навіть саме про те, що ви казали, щоб ми були сильними, саме головне – це економічне зростання країни. Як ви оцінюєте, що насправді і на оборону 250 мільярдів, і 300 мільярдів, майже стільки же, на бюджетні гривні наступного року піде на забезпечення соціальної сфери в порівнянні? Я сидів, слухав виступ прем'єр-міністра і намагався згадати, а в нас хоча б був один уряд чи прем'єр-міністр, який сказав, що ми хочемо навпаки зробити країну бідною. Всі кажуть, що ми хочемо бідність побороти. Пам'ятаєте той анекдот ще радянських часів, коли там на вулиці бунтують, щоб не було багатих, а мій батько боровся, щоб не було бідних. Це теж сама історія. А до чого це все веду? Дійсно, всі пропонують, всі хочуть, але, на превеликий жаль, не дуже виходить у всіх урядів незалежної України. Те ж саме, я думаю, буде і з урядом пана Гончарука. Тому що те, що сьогодні нам презентували, звісно, там будуть якісь певні зміни, я думаю, не дуже такі кардинальні до другого читання, тому що зараз побачать депутати, розберуть по цифрах, що там кому дісталося, скільки кому, і там дуже, я думаю, що зміни все-таки будуть. Але концептуально я не думаю, що будуть зміни. От тут дійсно проблема в тому, що це бюджет, він не розвитку, а це бюджет такого сталого буття для того, щоб не скотитися назад в якусь там прірву, в якій ми там були в 2014 року після революції. І на превеликий жаль, а не розвиваючись і бачачи, що немає розвитку, нема програм розвитку, важко дуже прогнозувати, що там наступному чи через 2-3 роки ми досягнемо результату 40%, який декларував пан Гончарук. Навіть по тим прикидкам, там 12,1, якщо за 3 роки те, що зараз вони декларують, зріст ВВП буде. Це 4% в рік ВВП, хоча нещодавно казали 2,7, 3,2. За 3 роки там 12%, тобто там 27,2. 9, по-моєму, треба там потім за наступні 2 роки. Це просто нереально. Навіть тігри з Гонконг і всі інші такі росту ВВП не мають. Тому до чого я це все даю? Якщо ви вже затронули питання пенсій і соціальних виплат, проблема в іншому. Не один уряд, як би він цього не хотів, звісно, якщо вони йдуть на вибори і кажуть про 4 тисячі зарплати для вчителів, про великі пенсії, заробітні плати, це одна ситуація. Потім, коли вони приходять до влади… Навіть вчителі 29 жовтня виходили на акції протесту, тому що їм не передбачено було навіть… Коли вони приходять до влади, вони розуміють, що бюджет і доходна частина, її неможливо там отак взяти і збільшити. І тому я ще за часів уряду Гройсмана, пам'ятаю,
пам'ятаєте ту пенсійну реформу, я постійно казав, що не треба робити якусь ілюзію, а треба з людьми говорити чесно. Якщо уряд каже, що ми дійсно прийшли не для того, щоб заробляти, і нам не потрібні там якісь електоральні бали, а ми, ну, вони зараз не використовують, бо це споплюжив слово вже Яценюк, уряд камікадзе, тому вони не використовують, але там зараз це модно уряд технократів. Не скажіть людям чесно, що при тій демографічній ситуації і при тій ситуації, коли у нас дуже багато людей виїжджає за кордон, і там залишається, до речі, бо зараз дуже модно казати про те, що дуже багато коштів присилається сюди в Україну. Так я дивився аналітику за останні 3 роки, це кількість, які присилають наші заробітчани в Україну, вона зменшується, тому що люди просто залишаються там, забирають свої родини, залишаються там за кордоном. До чого я це все веду? Пенсійний фонд, він наповнювати нема звідси. Тому треба говорити реально, що треба вводити там пенсійні фонди, там державні, приватні, це треба дискутувати. Але нам треба змінювати цю модель і казати пенсіонерам, що, на превеликий жаль, от ми тут, от ми повинні заробити на свою пенсію, тому що в нас вона, ну, велика-велика не буде. І це треба казати правду. А коли ти йдеш на вибори і розповідаєш казки, а потім приходиш і у тебе ступор, не знаєш, що робити, от тоді ми, от ви з попереднього ефірі вже говорили про це, тоді починають падати рейтинги. То люди, у людей починається прозріння, і вони зовсім до влади по-іншому ставляться. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, як ви вважаєте, за рахунок чого може бути наповнюватися бюджет? Знаєте, є таке гарне питання таке, чому гарно бути песимістом? Да? Тому що він завжди правий, виявляється. Оце якраз те, що можна сказати про соціальну сферу взагалі в Україні. Соціальна сфера в Україні, зараз я поясню, чому це такий песимізм в мене. Тому що це залежить передусім від базової державотворчої ідеї. Я гарантую, я можу на будь-яку дискусію вийти, на будь-якому рівні і просто довести це, але просто тут нема часу, що саме головне – це базова ідея або концепція, яку суспільство потім воно закладає в уряд, да, що таке уряд, да? Уряд – це держава. Держава – це інструмент управління суспільством, яке вибирає собі цей інструмент, да, в демократичному суспільстві, дає йому якусь настанову, да, тобто якусь закладає на те, що називається національна ідея. І уряд виконує, суспільство контролює. І от від базової національної ідеї, такої державотворчої, залежить саме головне, напрямок кросського. Правильно китайці заклали свої? Пішли розвиток, да, підняли по 1,5 мільярда майже в один кулак, як мурашник, да, от працює, значить, всі різні, але працює на одну ідею. Післявоєнна Японія, Німеччина і так далі, зараз азійські тирки, правильно вибрана ідея. Да? От яка у нас була ідея? Давній там був пошук, да, от цих ідей. І от нарешті, от в 2014 році, значить, був чітко сформульована от одна з тих ідей, які от паралельно розвивалися. Це ідея розвитку України як на базі етнічного націоналізму. Причому з маркерами, західноукраїнськими маркерами культурними. Да? Тобто Бандера – герой, Тутін – злочинник, Червона армія – окупант, значить, УПА – це визволителі і так далі. Ну, тобто це було при Ющенку закладено, а при Порошенку доведено до… Як воно співвідноситься, ця як і державотворча ідея, а як вона співвідноситься з національною ідеєю? Національна ідея… А з бюджетом? Зараз, секундочку. Давайте. Я ж сказав про бюджет. Бюджет – вторинне, третинне, да? Значить, воно, у нас написано «Національна мрія», виписана в Конституції. Україна демократична, суверенна, незалежна, демократична, права, соціальна держава. От при цій державотворчій ідеї, яку Порошенко сповідував, він сповідував ідею блокпоста. Да? Блокпоста. Ми, каже, бронедержать Жильов, ми боремося, ми стоїмо на кордоні, захищаємо від Орди західний світ і так далі. Ну, хто, ви бачили коли-небудь, щоб хто-небудь вклав хоч одну копійку в блокпост. Ну, кажуть, а він каже, їздив по всьому Києву, вкладайте гроші в Україну, така перспектива, у нас тут стріляють, ми блокпост, може бути війна, будь-який поширитися на всю територію. Ну, абсолютно абсурд. Тобто, оця державотворча ідея, вона не передбачала невиконання жодного пункту з цих, які прописані в Конституції. Прийшов Зеленський і запропонував іншу державотворчу ідею. І ця державотворча ідея, це називається радикальний лібералізм або лібертаріанство.
Так от, лібертаріанство, це значить фактично, це вигода набувачем, в лібертаріанській концепції виходить транснаціональний великий капітал. Йому для того, щоб працювати на якійсь території, от йому що, суверенність не потрібна? Ні. Незалежність потрібна? Ні. Просто треба забути про ці речі. Йому що треба? Йому треба правова держава, да, і видимість демократії, щоб там була. Соціальна функція абсолютно категорично протилежна ідеї лібертаріанства. Ну як може держава забезпечувати соціальну функцію, якщо в державі нема власності стратегічної взагалі? Будь-яка держава, вона не з податків харчується, да, забезпечує бюджет, а вона з стратегічної інфраструктури. Ну як будь-яка держава, а наша держава саме з податків зараз, саме головне надходження до бюджету. А це унікальний випадок, який ще в світі не описаний такий, щоб за рахунок податків, які транснаціональні корпорації не платять, тому що є легальні способи не платити, є офшорні юрисдикції, є різні там. Ну, у нас, до речі, те ж саме працюють дуже багато транснаціональних корпорацій, абсолютно легальних нам всім. Ми їх любимо і поважаємо, вживаємо їхню продукцію, вони теж працюють через офшори, нічого в цьому тим немає кримінального. Да? Це є абсолютно нормальна практика. Значить, малий середній бізнес зараз намагається задавити, бо як сплатити з великого або на громадянина. Де ж ви то соціальна держава? Соціальна держава, от в Швеції там 60% стратегічної інфраструктури знаходиться в державній власності. В Сполучених Штатах близько 30%, в Німеччині 40%, в Франції там 45%. От звідки воно береться. У нас залишилось 13, і лібертаріанці сказали, ми продамо і 13, щоб воно було 0. Да? Ми будемо будувати унікальну лібертаріанську державу. Фактично, лібертаріанська держава – це така певна територія, її державою не можна назвати. Да? В якій, значить, невидима рука ринка, а ми знаємо, хто керує цією невидимою рукою світового ринку, вона тут буде управлятися. Ну, по-перше, якщо це буде, по-перше, у нас тут буде мир. Гроші потребують тиші. У нас буде порядок. Це вам так кажуть про це? Ну, це висновок з державотворчої концепції. Це не ну, пане Олександре, ви знаєте, що нашому глядачу, скажімо так, дуже складно зрозуміти. Але про соціальну державу треба забути. Кожен сам за себе. Кожен сам за себе. Оце зрозуміло. Нам сказали про пенсії самі собі, будь ласка, там ми у нас немає можливості пенсії. Пенсії самі собі якось чином, яким чином добуваєте, да, ви відкладаєте або там вкладаєте в якісь фонди, це ваша особиста справа. Лікування ваша особиста справа, там навчання ваша особиста справа за ваші гроші. А як правильно, це логічно, з точки зору їх логічно. А якщо в державі немає грошей на соціальну сферу, то повинен громадянин сам може виживати в цій ситуації, як хоче. Це фактично правила одні і ті ж самі, дуже жорсткі, правильні, а дуже чесні. От вовк і ягня. От, і хто кого перше з'їсть? Оце бачите, от, що таке лібертаріанська концепція? Ви кажете, що чесно нічого не сказали. Ну, насправді обіцяли пенсіонерам підвищення пенсії, але ж зараз сказали, що ніякого підвищення не буде. Також саме і вчителям, наприклад. Ні, ну, я вважаю, що дійсно пан Гончару сказав дуже, дуже багато. Я Олексія там знаю вже 5-6 років, він говорити вміє і класно говорити вміє. Однак, я казав, по суті, по розвитку, от нічого не було сказано, я не побачив. Дійсно, може, треба дочекатися, бо я сьогодні ще не дійшов, де кажуть, паперового варіанту. Я можу орієнтуватися на те, що було в першому читанні, і те, що сьогодні сказав пан Гончарук, і те, що ми почули. Так то, може, я і роблю свої висновки, що ніякого розвитку. Про те, що ви кажете. Ну, ладно, зараз ми. А ми ж не хочемо, щоб наші діти теж сиділи через 20 років отут в студії і казали б, ми вимушені виживати самі, тому що влада нічого не зробила. Не було ніяких реформ і не було ніяких змін. От сьогодні пан Гончарук каже, ми кардинальним способом змінимо ситуацію там швидкій медицині. Починає розповідати, що будуть виділені кошти закупити 470 карет автомобіля швидкої допомоги. Класна річ, я вітаю. Ну, друзі, ми пам'ятаємо, у нас Тимошенко закупала там 1130, Янукович закупав там теж більше тисячі. Тобто це не є якийсь ноу-хау, проблема в іншому. Ну, по-перше, дійсно, і там розкрадали теж багато на тендерах, коли їх закупали, по-перше. По-друге, ну, треба ж дійсно реформувати всю систему. У нас зараз лікарі швидкої, там вже неможливо, там працюють за копійки. Я просто знаю, у мене донька у знайомої працювала, пішла, ну, там неможливо, там адські просто умови праці. Мало того, що там, вибачте мені, наркомани, алкоголіки, хто
завгодно, плюс вони взагалі безправні, копійки отримують, графік дуже важкий, люди просто тікають, тікають звідки, я знаю, там такі залишаються там фанати цього справи. От про це треба говорити. Далі, пан Гончарук презентує нову програму обміну там студентів, школярів, щоб вони їздили по всій Україні. Ну, дуже добре. Ну, яке це має відношення до розвитку? Ну, це дуже добре, коли там, знаєте, встали Німеччині чи в Голландії ця програма працює, я теж би її вітав. Ну, це зовсім між іншою історії. Розвиток інфраструктури. 73 мільярди виділяють в цьому бюджеті. Да, це більше всього за останні роки. Там, в тому році, по-моєму, 55 було, в цьому році 55, в 18-му 47. Але я не почув трохи інших речей. Ведь повинна була бути стратегічна програма, а на які дороги і на яку інфраструктуру в першу чергу виділяються ці кошти. Ми розуміємо, що їх на все не вистачить. Польща чому так розвинута? Тому що там автобани, там мільярди Європа туди вклала, доларів мільярд, тобто євро, мільярди євро. У нас їх зараз нема, тому нам треба визначити пріоритети. А у Кабміна повинні вони бути. Якщо ми кажемо, що ми хочемо повернути статус транзитної держави, який ми втратили, який у нас забрала Білорусія, тому що відбудувала дороги і всі перевізники перейшли туди, то нам треба сказати, що нам, наприклад, треба побудувати дорогу, там, наприклад, від Краковця чи від Ягодина там, до Одеси, наприклад, ну я не знаю, чи до Харкова. Ну, це потрібно бути написано в програмі. Плюс нам потрібно визначити, скільки на це потрібно коштів, нам потрібно зрозуміти, які інші дороги, куди ми пускаємо. А зараз просто от ми виділяємо, ну це таки більше такі лозунги. До чого вони приведуть? Ну от я не побачив. Говорю, може, прочитаю? Насправді, що стосується програми уряду, всі, хто були в цій студії, всі, хто були і в інших студіях, я не почув жодного експерта чи економіста, якому була зрозуміла ця програма уряду насправді. Тобто ніхто не може сказати, в чому суть цієї програми. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови і телефонуйте до нас, дзвінки безкоштовні. Ну, до речі, я можу вам сказати, можливо, буду єдиний, тому, кому це зрозуміло, ця програма абсолютно чітка, програма і абсолютно послідовна. Це, ну, вони ж сказали, що ми будуємо ліберальну державу. Так? А, ви вже про це тільки що казали. І там все це закладено. Це тотальна приватизація всіх стратегічних підприємств, зараз це приватизація землі. А що там не зрозуміло? Там все чітко нам сказано. Дякую. У перші 5 років після запуску ринку землі Україна може отримати мільярди доларів надходжень. Так вважає голова аграрного комітету Верховної Ради Микола Сольський. Його комітет підготував альтернативний урядовому законопроект про ринок землі. Утім, поки що до сесійної зали його не вносили. Потрібно обговорити з фракцією «Слуга народу» та іншими, розповів в інтерв'ю виданню РБК «Україна» пан Сольський. На його думку, якщо кошти отримані після запуску ринку землі спрямувати на відновлення декількох сотень тисяч гектарів поливу, то це збільшить урожайність та дасть можливість вирощувати нові для України культури. Скажіть, будь ласка, можливо, саме на ринок землі розраховують уряд? Продати землю, будуть надходження до бюджету, і тоді все буде гаразд із пенсіями. Ну, я не виключаю цього, дійсно. Правда, коли сьогодні… Будь ласка, якщо можна, давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Скажіть, будь ласка, як допустили, що медсестри отримують мізерну зарплату, медсестри розраховуються, медсестри… просто залишають свою роботу і їдуть за кордон. От у нас в Люборі така ситуація. У нас дуже гарна лікарня, і ремонти зроблені, і оснащення є. І хочуть закрити нашу лікарню. Дякую за дзвінок. Зрозуміло питання, зрозуміло. Будь ласка, ну от скажіть, ми тільки що про це казали, що люди виїжджають з України, там залишаються. Тобто навіть якщо є лікарні, є обладнання, люди не залишаються, тому що дуже мізерні зарплати.
Ну, я думаю, що скоріше на це питання краще відповіли представники і минулої, і нинішньої, влади. Тому що ми влада вже сказали, що підвищення зарплат не буде, ну, фактично. Навряд чи зможемо якось пояснити людині, тому що самі знаходимося в такій же ситуації. До чого я все йду? Але я все-таки не дуже спрощував. Я не знаю, наскільки буде популярна моя відповідь, наскільки вона буде сприйнята. Але якщо відкинути ту історію, що дійсно влада і не тільки ця попередня, не дуже турбується про лікарів, про медсестер, люди багато виїжджають, ми це все знаємо. Але ми потрібно розуміти, що наша з вами відповідальність в цьому є. Не дарма ми кажемо, що ви коли йдете на вибори, ви ж вибираєте свою владу. Ви ж повинні думати. Я не хочу там сказати, не почув, з якого міста телефонувала телеглядач. З Любара. Житомирська область. Там є пан Розенблат. Наприклад, пан Розенблат. Вибачте, його хтось обрав, за нього хтось голосував за пана Розенблата. Тому давайте і відповідальність на себе трохи брати, розуміти, що не все залежить тільки влади, ми теж можемо змінювати. Тобто ви кажете про це, що кожен українець – це суб'єкт того самого рішення, який… Тобто він, кожен українець, обирає собі владу. Звісно, якщо ми далі будемо просто посипати голову і сподіватися, що колись, мабуть, прийде така влада, сама собі прийде до нас, яка тут все змінить, то нічого не зміниться. Кожен повинен брати на себе відповідальність безпосередньо в тому місті, де він живе. Ще можу конкретний приклад. Дивлюсь, не пам'ятаю, місяць чи два тому назад сюжет. Сільська рада. Виходять люди під сільську раду і протестують проти того, що голова… роздали всі землі навколо села. А кому роздали? Там бухгалтер, кум, там зам, це чоловік сестри, там і все інше. Друзі, хто їх обирав? Ви ж самі їх обрали, а тепер виходите і проти них бастуєте. Оце теж треба змінювати. І розумієте, коли ви йдете, наприклад, на місцеві вибори, то ви не просто кидаєте за того кума, тому що там колись з ним самогонки випив. А тому що ця людина буде потім керувати вам і потім розподіляти цю землю. До речі, до землі ми з вами якраз… І повертаємося. Якраз і повертаємося. Звісно, влада є сподівання на те, що певні кошти будуть за рахунок продажу землі, будуть заходити як надходження до бюджету. Однак я просто не розумію одної речі. Якщо у нас ринок землі відкриється тільки в жовтні 2020 року, то про які надходження то можна? Ми ж не думаємо, що він відкрився і все, і зразу пішли надходження. Там вже кінець року. Те ж сама ситуація, коли кажуть про бурштин чи азартні ігри. Закон ще не підписаний про азартні ігри. Навіть якщо він буде підписаний, там треба буде дуже багато внести зміни, якщо, дай Боже, що там в кінцю наступного року цей гральний бізнес стане легальним і цей ринок запрацює. Тому я би не сподівався на місці пана Гончарука те ж саме від приватизації. Дуже добре сказати, що ми приватизуємо. Перше, треба все-таки визначитись зі стратегічними об'єктами. Коли кажуть, що ми все під приватизацію, ми що атомні станції будемо приватизувати? Ми розуміємо, що дурня. Насправді, пан Олексій Гончарук, він каже про програму на 5 років, тому навіть він сподівається, що 5 років він буде при владі, і через 5 років там 40% ВВП, і що він там вже собі нагадав. Це правильно, що він каже про 5 років. Давайте ми зараз приймемо дзвіночок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно, задавайте питання. Я хочу задати таке питання. Алло. Так, ми чуємо вас. Я хочу задати таке питання. Пан говорить, що ми вибираємо владу. Так, ми вибираємо владу. Ми вибрали владу. Пан Зеленський обіцяв обґрунтовані ціни. Багато чого він обіцяв. Що від цього помінялось? Нам, я вибачте, що ці слова скажу, нам пудрять мозги війною. А може цю війну спеціально придумали для того, щоб робити, що хотіти? Зрозуміло. Дякую. Знову ж таки, повертаємося, зараз у людей відкриваються очі, можна так сказати. Що змінилося? Друзі, буквально два слова, щоб колега теж зміг, щоб я не узурпував сьогодні студію. Друзі, я це все прекрасно розумію. Повірте мені, в мене дуже багато друзів і знайомих, які теж пережили, я не скажу, що травму, але певну трансформацію. Тому що дійсно дуже багато людей, моїх знайомих, працювали в громадському секторі, працювали в політиці. Однак те, що відбулося, те, що ви всі пішли і проголосували за зелених, нас теж дуже багато спантеличило людей. Я вам більше скажу, що коли кажуть, що Верховна Рада вся погана, так я вам повім, що ні.
Що так, як і в будь-якому підприємстві, так же, як в будь-якій організації, як і тут в студії, є хороші люди, є погані люди, є ніякі люди. Так от і депутати були нормальні, які, я знаю, які прийшли, так і ушли з такими ж статками. Ну ви ж за них не проголосували, ви ж повірили те, що вам розповідала команда Зеленська, ви ж повілись знову на обіцянки. Так може вже вистачить набувати ті ж самі гулі? Ну ми ж проходили Петра Порошенка 54% в першому турі, коли він обіцяв війну закінчити. От поки ми не зрозуміємо, що треба не вірити не обіцянкам, а спостерігати за людьми і вірити тим діям, які відбуваються, ми далі будемо вибирати ноунеймів з незрозумілими якими обіцянками. Зрозуміло, пане Володимире, як ви вважаєте, можливо, навіть саме за ці роки і треба українському народу пройти ці роки і набратися досвіду, навчитися читати, аналізувати, думати? Зараз скажу. Ну, перше, хотів би тут пару одну репліку сказати, що дуже добре, що проголосували за зелених. Абсолютно добре. Інстинкт самозбереження спрацював, тому що якби не проголосували, залишився те, що було, то воно б рухалося в тому напрямку, що Україну найближчі роки чекав би просто кривавий розпад. Просто кривавий розпад і абсолютно з вірогідністю 100%. Бо тому що досвід світовий показує, що абсолютно однозначно. Ця політика йшла тільки в одному напрямку. Значить, вони про зараз змістили ту ідею, поміняли, значить, Порошенка змістили, значить, всі його, значить, прибічники теж практично всі пішли. Значить, мало і да, з приводу того, що люди до досвіду добралися. Ви знаєте, я категорично проти перекладання відповідальності на людей. І я вам розповісню чому. Тому що дуже хитро, дуже вдало у нас демократію звели до тільки до одного пункту – до виборності. Виборність в системі демократичного управління державою займає дуже мізерні частки. Практично процентів 5-10. Так? Тому що можна навіть теоретично уявити демократичну державу, де виборів взагалі нема, де всі посади призначаються, але дуже працює підзвітність влади, так? Народу. Підзвітність. Підзвітність – це основне. У нас підзвітність взагалі пропала. І замінили вибори, а тепер кажуть, бачили, ось що купували, дивіться, хоч повласти, да, як в Україні кажуть. І це є маніпулятивна стратегія. І якщо у нас ніхто не буде ставити питання, що це не демократія, а її бутафорія, у нас буде продовжуватися, ніякий досвід нічого нам не скаже. Це повинен досвід бути тих, хто це розуміє і хто це пояснить. Політичні сили, там, політологи, експерти, вони повинні сказати, що те, що у нас побудували, це псевдодемократія, ніякого відношення до влади народу не має. Зрозуміло. Дякую. Давайте ще приймемо один дзвінок. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Я от що хотів сказати господам ученим. Нас многі віка нав'язували нам свою, ну, як кажуть, свою технологію нам свою. От вбивали наше рідне. Зараз, звісно, нам не нав'язують, але предлагають, ми приміряємо всяких чужі рубашки на себе. То-та, то-то не підходить. Може, пора народу вернути з його сущність, а то в нас якось тільки з Київської Русі, а що до цього було, ніхто навіть не знає, люди, що жили і нормально жили. Зрозуміло, в принципі, зрозуміло. Ну, повернутися саме до чого, як вважаєте, що можна повернутися? Я думаю, що назад дороги вже немає, треба нашій країні розвиватися суспільству, знову ж таки, думати, як ви кажете, так ж саме, пане Максим, що треба аналізувати саме по діях людей, а не по тому, що обіцяють. Ну, а ми могли... Ну, ми не можемо, звісно, жити в ту історію окремо від цього світу, я повністю згоден, але я думаю, все-таки, може, ти оглядач мав на увазі, все-таки ментально пам'ятати свою історію, історію Київської Русі, історію козацтва, і, звісно, її постійно про це згадувати, і в нас дуже багато є і добрих прикладів, і героїчних персонажів, і на яких можна рівнятися. Ведь радянські часи, ну, вони
ми ж комуністи були не ідіоти. Ну, вони ж не дарма нав'язували піонерію, там, комсомол, Павліка Морозова, Олександра Матросова. Ми пам'ятаємо це всіх бутафорних героїв. Ну, от треба нам все-таки, я думаю, що молоде покоління виховувати на наших українських героїв. Я тут повністю з паном Дозвонювачем згоден. Я думаю, що він мав все-таки це більше на увазі, тому що дійсно, якщо ми кажемо економічно, інтелектуально, ну, нам потрібно розвиватися. Ми не можемо пасти задніх і бути якоюсь там аграрною, наприклад, аграрно-сирійовим придатком тієї ж Європи чи тієї ж Росії. Тому, ну, я думаю, все-таки от в цьому плані треба розрізняти. Ну, він мав на увазі родинну сущність. Ну, важно сказати, яку саме сущність, але можна сказати, з точки зору держави взагалі, то воно якраз відповідає тим побажанням. Ми рухаємося стрімко, повертаємося в своє минуле. У нас є стрімка архаїзація свідомості йде. Да? У нас абсолютно немодерне нав'язується мислення. Ми весь час от повертаємося в минуле, ще давні, там козацькі части, у нас ідеал і так далі. Козацькі часи – це середньовіччя, розумієте, з усіма своїми там, ну, будь-які модерні нації, вони зберігають свою історію, але вони мислять абсолютно новітніми категоріями. У нас повністю новітні категорії. Крім того, якщо ми структуру нашого експорту стрімко наближаємо до структури експорту на Київської Русі. Київська Русь, фактично, це вона експортувала ті ж самі товари, які вирощували на сільського господарства. Да? Ну, трошки структура курей там, мабуть, не було, експортували, але там те, що було. Пушніна, риба і так далі. Це то, що ми рухаємося в цьому напрямку і нас чітко, нам поставили це завдання, приїхав дядя з-за кордону. Воно велике і сказав, ви будете велика наддержава, аграрна держава. Ну, забув сказати, що наддержав аграрних просто не існує в світі, а є аграрно-сировинні додатки. Так? І якщо нам чітко поставили це завдання, то завдання, значить, воно виконується на, от, як піонерія, партія сказала, піонерія, значить. Ну, знаєте, ми зараз бачимо наступне. Насправді, коли голосували люди за Зеленського, голосували за партію Зелених, ну, не партію Зелених, а Слуг народу, вони ж зараз також саме 70% не підтримують продаж землі і відкриття ринку землі. Ну, як зараз будь? Тобто, з самого початку ж ніхто не анонсував і не казав про це. Ні президент, ні Слуги народу, навіть мажоритарники, що вони зараз хочуть продати українську землю. Ну, як тут? Ні, ну, якщо казати про соцопитування... Три хвилини у нас залишилось. Да, так, що... коротко. Якщо казати про соцопитування, то дійсно, ну, треба перше дивитися, як вони проводяться, як ставляться питання. От я постійно привожу особистий приклад. От якщо в мене на вулиці підійшли би, спитали, а чи ви за продаж, чи проти продаж, чи за вільний ринок, чи проти вільного ринку землі, я би нічого не сказав. Чому? Тому що мене цікаво. А буде продаж іноземцям чи не буде? А скільки буде максимально в одні руки можна буде продати? Тобто дуже багато нюансів. І от від цього дуже залежить. А чому люди відповідають? Вони просто на цьому не замислюються. Люди, дійсно, звісно, налякані. Люди пам'ятають ту приватизацію жахливу 90-х років, коли все було розпродано, ці ваучери були за копійки, потім люди їх продавали, бо їсти не було чи людям. І, ну, звісно, вони чого боять. Тому треба, щоб була комунікація. Я єдиний впевнений в одному, що далі залишати отаку ситуацію в Україні неможливо. Ми кажемо, що ми не хочемо бути аграрно-сирійовим придатком. Так, ну, скільки країн в світі? 5, 6, 10 мають закрити ринок землі. Давай тут про це теж говорити. Тому одна справа – відкрити ринок, інша справа – як його відкрити. Ні, навіть є відкриті ринки землі, але ж більшість належить державі. Наприклад, та ж та сама Ізраїль. Ну, там поляки, навіть війна йде, 90% належить державі. Правильно, поляки, Франція, коли відкривали, так, не більше 300 гектарів в одні руки. І тільки для тих, хто обробляє, поляки і все інше. Ну, треба ставити певні моменти, певні перепони, і тоді вони не будуть розпродані. Вільний ринок землі, наприклад, в країнах Європи – це одна річ, а вільний ринок землі в Україні – це ми всі одразу розуміємо, і пересічні громадяни України розуміють, що це одразу продаж без будь-яких ліво-право, ну, скажімо так. Треба ж змінювати. Ну, ми ж для цього зараз і спілкуємося, щоб зрозуміти, що це треба змінювати. Дійсно, якщо це буде, я знову повторюю, такий жах, як на початку 90-х, це нікому не потрібно. Але цей крок треба робити. Наскільки к цьому готові команда? Ну, теж в мене питання на даний момент, бо вони дуже чутливі для того, що кажуть люди. Вони дуже чутливо реагують на те, а як з них знижується їх рейтинг. Зрозуміло, пане Максим, зрозуміло, пане Володимир.
Я дякую вам за розмову. Зі мною в студії були політичний експерт Володимир Шевченко. Він філософ, доктор філософських наук та політичний аналітик Максим Маньковський. Дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Іван Міглазов. Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу krt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не примикайтесь, попереду ще багато цікавого. З Богом!